Сьогодні я побачив охорону державного кордону на території Рівненської області. Тут, зокрема, збільшена кількість спостережних постів більше, ніж на 6 десятків. Також ми побачили утворення нових опорних позицій. Всього вже відрито біля 15 нових опорних позицій. Щодо мінування, десятки тисяч мін було укладено, і серед них не менше 20% – це протипіхотні міни в керованому варіанті. Збройні сили України роблять все від них залежне. Наші можливості ґрунтуються на ресурсах. Ті ресурси, які зараз є, вони певною часткою залежать від допомоги, яку надають нам країни-партнери. Тож ми маємо розуміти, що тільки разом ми здатні вигнати ворога з української землі, поновити її територіальну цілісність у міжнародно визнаних кордонах і здобути довгоочікувану перемогу.